сьогодні, власне, почав працювати цей такий новий режим торгівлі без мит, і це нам дає дуже великі переваги для експорту в Європейський Союз, і навіть транзиту через Європейський Союз теж. І тому наші показники в експорту в Європейський Союз зростають, і це добре, і ми бачимо, що, знову ж таки, за цей регламент про продовження безмитного режиму проголосували всі без винятку держави чи члени Європейського Союзу, утрималась лише Угорщина під час голосування 25 травня. Тому ми маємо підтримку від, власне, левової частки держав. На жаль, домовленість про новий етап обмежень на 5 держав-членів була до певної міри частиною цього пакетного, власне, рішення. І тому, але ми, в принципі, спільно з Європейською комісією вийшли на якісь такі невеликі, але важливі уточнення в тих обмеженнях, які застосовуються. Перше і найважливіше – це те, що ми уточнили коди, тобто в нас іде заборона, застосовується зараз лише, обмеження застосовується лише на лише на 6, 17 або з 21, як рахувати кодів. В нас фактично дуже добре, що ми вивели з-під цих обмежень насіннєвий матеріал, тому що це був великий успіх нашої роботи між Україною і Європейським Союзом, взаємне визнання вимог до насіннєвого матеріалу. І в нас багато європейських компаній виробляють насіннєвий матеріал в Україні для експорту в Європейський Союз. І це такий інтеграційний елемент. Також там спельта, яка дуже часто в органічному сільському господарстві використовується, виведена з під дії цих обмежень. Другий аспект важливий – це те, що фактично дуже багато зроблено акценту на тому, що обмеження стосуються, власне, продажу в цих 5 державах, тобто споживання в цих 5 державах. Ці 5 держав повинні не забороняти, навпаки, заохочувати транзит через них. От у нас, власне, з Румунією таким чином складаються відносини, що ми дуже сильно працюємо над тим, щоб наші трейдери, власне, показували, що транзит – це транзит. Чому це важливо? Це важливо тому, що взагалі-то це політична проблема, тому що проблема політичних характерності, вона з'явилась через те, що для зручностей багато транзиту оформлялося як імпорт в Польщу чи в Румунію. І зараз, власне, ми бачимо, що компанії переорієнтовують свій документообіг, оформляється відразу як транзит. І це, відповідно, там в таких дружній атмосфері, як, наприклад, з Румунією, дозволяє налагодити належним чином торгівельні шляхи. Це, знову ж таки, сприятиме потім оптимізації тарифів, тому що зараз ведуться переговори там по залізничних речах. На жаль, у нас така трошки інша ситуація з Польщею, але тим не менш, тобто в нас є чітке зобов'язання, яке покладено на держави-члени, не сприяти транзиту. Якщо цього сприяння не буде, якщо буде навпаки якийсь негативний вплив, то комісія зобов'язалася переглянути ці обмеження. І що друге важливо, це за нашим наполяганням. Ми, в принципі, це було за результатами розмови 9 травня між президентом Зеленським, президентом комісії Урсулою фон дер Ляєн, було домовлено про створення координаційної групи, яка має на політичному рівні врегулювати ті проблеми по транзиту, які існують по перетину кордону, які існують зараз. Тобто те, що ми бачимо там, наприклад, в Польщі, це штучні перевірки з зернових під виглядом там ветеринарних перевірок. Вони не вимагаються на рівні Європейського Союзу, але це така вимога польського законодавства, як на нас це штучний бар'єр. Це там конвоювання, опломбування і всі інші речі, які просто фізично сповільнюють транспортування вантажів. Ця координаційна платформа повинна все це каталогізувати і знайти рішення до 15 вересня, і домовленість вже з усіма, що, власне, після 15 вересня продовження цих обмежень не буде. Чому це важливо? Тому що чому про це важливо пам'ятати? Тому що очевидно, що на сьогоднішній день ми ще не вирішили проблему. Рівень, власне, там напруження, особливо в відносинах з Польщею по даному питанню, є досить великий, тому що ми зазнаємо втрат, ми вважаємо, що ці обмеження необґрунтованими, тобто ми далі
впевнені в тому, що ніяких підстав, крім політичних вимог, за цими обмеженнями нема, і тому нам треба насправді ще зробити багато кроків для того, щоб унормувати цю ситуацію. Тому що очевидно, що польські фермери, користуючись там ситуацією там передвиборної кампанії, просто вимагають грошей і накручують цю ситуацію таким чином, щоб вимагати якихось рішень на рівні Єврокомісії. Для того, щоб це унормувати, ми, власне, готові йти на конструктивну роботу, але це не означає, що ми там абсолютно там з посмішкою маємо ці обмеження, тому що зрештою треба пам'ятати, що якщо наш фермер насправді зараз затиснутий в ситуацію, коли мусить продавати свою продукцію по собівартості через обмеження в логістиці, натомість польський фермер отримує надмірні субсидії, які дозволяють їм торгувати навіть в Сполучені Штати Америки. І це не те, що нечесно в умовах війни, це в принципі руйнує довіру. І ми бачимо, що навіть всередині Європейського Союзу це рішення не сприймається як таке одностайно підтримуване усіма державами. Та ж сама Німеччина, інші держави-члени Європейського Союзу зацікавлені в українській продукції і теж обурені тими вимогами Польщі і інших держав. Тому ми ще так потихеньку, але ще досі знаходимося в режимі пошуку рішення цієї проблеми. Чи ви оцінювали рівень збитків, які будуть завдані Україні цими обмеженнями, і чи компенсують їх безмитна торгівля з ЄС в цілому? Дякую за запитання. Тобто, безумовно, збитки були заподіяні в нас квітні місяці, коли так був найбільший шок від дії цих обмежень, наш експорт до цих п'яти держав аграрний впав на 220 мільйонів євро. І це прямий фактично збиток, тому що очевидно, що зараз ми переорганізовуємо торгівлю, намагаємось мінімізувати це шкода, але шкода була нанесена. Ми сподіваємось в першу чергу, що ми врегулюємо торгівлю таким чином, щоб збільшити можливості для експорту, зменшити вартість логістики і таким чином дати можливість нашим фермерам компенсувати ці втрати кращими можливостями по продажу своєї продукції в майбутні періоди. Але звичайно, що це питання на порядку денному є номер один, тому що координаційна платформа має зібратися в кінці наступного тижня, і це буде питання номер один, реальний економічний вплив. Ми покажемо, наскільки торгівля обмежилася, який негативний вплив це мало на нашу економіку. І очевидно, що будемо ставити питання про те, що ми маємо принаймні збалансувати всі ці впливи, тому що очевидно, що це не може залишитись без наслідків. Польща наполягала, щоб відповідно обмеження були чинними до кінця цього року. Зараз вони подовжені до 15 вересня. Який шанс, що власне вимога Польщі щодо кінця року буде задоволена? Ми отримали всі як усні, так і юридичні запевнення, що ці обмеження не будуть продовжені, але знову ж таки, як я вам сказав, що це не означає, що Польща не буде їх вимагати цього продовження. Тому тут очевидно, що в даному випадку для нас певною гарантією є те, що Європейська комісія так само розуміє всю шкідливість цих обмежень для багатьох сенсах, як для України безпосередньо, так і для єдності Європейського Союзу, так і для іміджу Європейського Союзу в світі. І тому очевидно, що в наступні 15 тижнів будуть присвячені пошуку рішення комплексного, таким чином, щоб зняти також і підстави для вимог з боку наших держав-сусідів. Знову ж таки, як ми бачимо з вами, що все залежить від нормальної роботи. Якщо з Румунією у нас вдається налагодити весь нормальний діалог, то очевидно, що на сьогоднішній день діалог з польськими фермерами, з польським сільським господарством є надто політизований, і тому нам потрібен такий насправді посередник у вигляді Європейської комісії. Чи розглядалася ця проблема суто політична з точки зору конкуренції, яка, власне кажучи, рухає європейський ринок? І що трапиться, коли Україна набуде повноправного членства в Євросоюзі і увійде до єдиного ринку ЄС? Тут я маю позитивну відповідь, хоча, знову ж таки,
я стежу за польською пресою, бачу всі ці заяви від польських асоціацій, які є абсолютно, знову ж таки, більше такого емоційно близького до історичного стану. І хоча очевидно, що реальний вплив від інтеграції українського європейського сільського господарства є очевидним. Тому що, крім Польщі, є ще 26 держав-членів Європейського Союзу. Угорщина без української кукурудзи має дефіцит кукурудзи на своєму ринку, тому тут знову ж таки на фасаді політика, а в реальності їм потрібна наша продукція. Румунія стає дуже великим транспортним хабом, буде розвиватися, і тому Румунії цікаво налагодити торгівельні шляхи. Іспанія, Італія, Німеччина потребують нашої продукції, особливо там Німеччина ріпаку, Іспанія кукурузи. І тому очевидно, що зараз навіть увага до цієї проблеми засвідчує, що Європейському Союзу цікаво забезпечити якомога швидшу інтеграцію України до Європейського Союзу. Те, що Польща захоче це розіграти як карту для збільшення субсидій, ну, я думаю, що в даному випадку це поганий покер, тому що вони здали свій інтерес від самого початку і вже засвідчують, що вони просто будуть розігрувати цю карту обґрунтовано чи не обґрунтовано, байдуже як. Message to Poland and the message to Poland and to European Commission is that since that their political demand is generally satisfied, that there is a new limitation, so it's time to sit and to talk absolutely rationally, because we don't want to extend this feud, so that to transform this situation to something like a long-term feud between Ukraine and Poland, because after all we really rely on Polish support in politics, in defense, in asylums and everything. So that's why this is a very minor topic on our bilateral agenda.